Четвер, 10 година, о 20-й Чернігівській школі збираються вчителі з області. Всі вони викладають у початкових класах. Сьогодні добровільно складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання. По-перше, це як перевірка своїх творчих доробків, як перевірка своїх знань. Ну, а по-друге, щоб, мабуть, розглянути себе на фоні інших, чи я гідна ще працювати в школі. Тетяна Шафрай приїхала з Ніжина, має 40 років педагогічного стажу. У січні вирішила взяти участь у пілотному проєкті Міністерства освіти і науки. Відтоді почалася її сертифікація. Подала заявку, взяла дозвіл директора, вони мені всі ці документи підписали, я їх оформила, вони були відправлені. Тоді протягом червня і місяця, ну, до 1 липня, ми зробили електронне портфоліо і відіслали його в Центр оцінювання якості освіти. Далі приїжджали до нас фахівці, які перевіряли наш практичний досвід. 2 жовтня вони пробули в нашій школі весь день, спілкувалися з дітьми, з батьками, з колегами, з адміністрацією, з дітьми. Просиділи у мене на уроках, дали мені фаховий висновок, ну і на цьому поїхали. Ну і на кінець надійшов останній етап – це зовнішнє незалежне оцінювання. Питаємо, чи готувалася вчителька до ЗНО. Звичайно, без підготовки не можна. Знову пройшли всю ЕДЕРу, перечитали психологію, педагогіку, а там уже як буде. На участь у проєкті Чернігівщина отримала 25 місць, зареєструвалася 21 учасниця. Сьогодні на ЗНО приїхали 18. Є у нас тут із Ічнянського району, із Чернігова, із інших районів Чернігівщини є працівники. Це було тільки побажання. Ніхто нікого не залучав до цього поза волею учасників. За результатами якісного проходження сертифікації вчителі отримують 20% надбавку. Тому, скажімо так, учасники цього пілотного проєкту не тільки допомагають створити систему оцінювання, скажімо так, атестації педагогічних працівників, яка відрізняється від того, що була раніше, а і ще будуть мати від цього все-таки якийсь зиск. ЗНО для вчителів проходить за тими ж правилами, які існують і для школярів. Для написання тестів дається 3 години. Тетяна Шафрай завершує однією з перших. Запитання були підібрані вдало, розумно. В основному це запитання практичного спрямування. Те, що повинен знати вчитель. Це і запитання державного стандарту, і запитання з галузі мови, і запитання з галузі математики, і з природничої галузі. Ну, можливо, трошки були такі запитання, на які важко було виділити відповідь із 2. Ну, і, мабуть, все-таки те, що стосується історії, теж трошки ввело в оману. За попередній етап вчителька отримала 110 балів зі 120 можливих. Каже, на успішне проходження сертифікації сподівається. Звичайно, хто не солдат, хто не бажає стати генералом. Зрозуміло, що кожен бажає подолати і самоствердитися. Мабуть, для цього ми і йшли на сертифікацію. Оголосити результати сьогоднішнього тестування і проєкту загалом мають до кінця року. Технологія абсолютно дотримується саме сьогоднішнього дня, так як і основна процедура зовнішнього незалежного оцінювання. Буде встановлено пороговий бал, і учасникам вже потім буде оголошено результат. Для тих, хто пороговий бал не подолає, штрафні санкції не передбачені. Вчитель як працював, так і буде працювати. Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на Суспільному.